поклав свою ношу і швидко подався туди, де покинув куріпку. Цього разу він знав, що йому робити, і, не вагаючись, з'їв її. Тоді повернувся і знову повалік дикобраза. Коли він приніс свою добич у печеру, вовчиця, подивившись на неї, обернула до нього морду і ніжно лизнула йому шию. Але зараз же загарчала, не підпускаючи його до вовченят. Проте не так сердито, як перша, не загрожуючи, а ніби перепрошуючи. Її інстинктивний страх за дітей поволі зник. Вовк подивився, як справжній батько, і не виявляв святокрадницького бажання пожерти маленьких створінь, що вона породила. Розділ третій. Сіре вовченя. Воно було інакше, аніж його брати й сестри. У них шерсть мала вже злегка рудувати відтінок, успадкований від матері, а воно цілком вдалося в батька і з усього виводка було єдиним сірим вовченям. Воно народилося справжнім вовком і було дуже схоже на одноокого, тільки мало двоє очей, а не одне як батько. Очі в сірого вовченята лише недавно прирізались, але бачило воно вже зовсім добре. І навіть коли ще очі в нього були невидящі, чуття дотику, смаку і нюху вже слугували йому. Воно дуже добре знало своїх двох братів і двох сестер. Незграбно гралося з ними, гризлося, а коли розпалювалось, то з його маленького горла вибивалися чудні хрипкі звуки, перші ознаки гарчання. Ще довго до того, як очі йому прирізалися, навчилося воно на дотик, смак і нюх пізнавати свою матір, джерело тепла, рідкої їжі і ніжності. У неї був м'який язик. І коли вона пестила його і лизала йому маленьке тендітне тільце, вовченя пригорталася до неї і засинало. Мало не весь перший місяць свого життя проспало воно так, але тепер, коли очі його вже добре бачили, воно спало менше і поступово вивчало світ, що був навколо. Цей його світ був похмурий, але воно цього не помічало, бо іншого світу не знало. Воно жило в напівтемряві, і очі його зроду не бачили іншого світла. Його світ був тісний, він обмежувався стінами лігва. А що вовченя ані трохи не знало того широкого світу, що був ззовні, тим-то його і не гнітили вузькі межі його існування. Воно дуже рано зробило важливе відкриття, що одна стіна його світу не схожа на решту. Це був отвір, і звідти падало в печеру світло. Вовченя не мало ще ніяких свідомих бажань чи думок, а вже воно зауважило, що ця стіна не схожа на інші. Вона вабила його до себе ще перед тим, як у нього розтулились очі, і воно побачило її. Світло, що падало звідти, било йому в заплющені повіки, і його очі і зорові нерви тремтіли, реагуючи на теплі іскрини, що викликали на диво приємне відчуття. Життя його тіла, кожної клітинки тіла, те життя, що було суттю цього тіла і не мало нічого спільного з його особистим життям, тяглося до цього світла і поривало туди. Ж його тіло так само, як хімічний склад рослини змушує її обертатися до сонця. Ще свідоме життя у вовченяті і не мріло, а вже лізло до виходу з печери. Його брати і сестри також силкувалися туди добутись. У цій порі жодне з них ніколи не лізло в темні кутки задньої стіни. Вони, як те зілля, тягнулися до світла. Хімічний процес, що називається життям, вимагає світла. Воно було необхідне їм, щоб існувати, і їхні малесенькі цільця, керовані сліпим інстинктом, повзли до нього, як повзуть вусики виноградної лози. Пізніше, коли в них почала проявлятись індивідуальність, коли у них уже прокидалися свідомі бажання, потяг до світла ще збільшився. Мати гнала їх від проходу, але вони уперто лізли до нього. Тоді ж таки сіре вовченя дізналося, що в матері, крім м'якого язика, є й дещо інше, і що вона може бути і не така ласкава. Вперто лізучи до світла, воно познайомилося з її носом, а згодом і з лапою,
що приминала його до землі і швидким точним рухом відкочувала від отвору. Воно пізнало, що таке біль, і до того всього навчилось уникати його. По-перше, намагаючись на кару не наражатись, а по-друге, як уже наразилось, втікати від неї. Це були вже свідомі його вчинки, наслідки його перших узагальнень. Досі воно ухилялось від болю несвідомо, так само несвідомо, як і повзло до світла. А тепер воно ухилялося від нього, бо вже знало, що таке біль. Дуже хиже було це вовчення. Такі ж самі були його брати і сестри. Та інакше й не могло бути. Адже воно було м'ясоїдною твариною і походило з роду хижих м'ясоїдів. Його батько і мати живилися самим тільки м'ясом. Молоко, що його воно ссало від тої миті, як уперше в ньому замерехтіло життя, вироблялося з того самого м'яса. І тепер, коли минув місяць і очі вже цілий тиждень були розплющені, воно теж почало їсти м'ясо. М'ясо, наполовину перетравлене в материному шлунку і виригнуте для 5 підрослих вовченят, яким тепер не вистачало молока. Але воно було найлихіше з цілого виводу, найголосніше гарчало і сердилось дужче, ніж інші. Це воно перше навчилося спритним ударом лапи збивати з ніг своїх братів і сестер. І саме воно перше схопило інше вовченя за вухо і заходилося тягати і зціпати його, і притім сердито гарчало крізь зціплені зуби. І вже, запевне, воно найбільше непокоїло свою матір, що намагалася відігнати свій вивід від виходу з печери. З кожною дниною світло здавалося сірому вовченяті дедалі принаднішим. Воно повсякчас вирушало в мандри по печері, пориваючись до виходу з неї. І завжди його проганяли назад. Щоправда, воно не знало, що це був за вихід. Та й звідки ж би йому знати, що існують виходи, переходи від одного місця до іншого? Іншого місця для нього ще не існувало. І тим більше воно не знало, як дістатись туди. Для нього вхід у печеру був тільки стіною. Стіною світла. Як сонце світить у зовнішньому світлі, так ця стіна світила йому в його світі. Вона вабила його, як свічка вабить метелика, і вона раз у раз пробувала дійти до неї. Життя, що швидко наростало в ньому, весь час поривало його до стіни світла. Це життя знало, що там єдиний шлях, яким йому приречено йти. Але само воно цього не знало. Воно не знало взагалі, що зовнішній світ існує. Ця стіна світла мала дивну властивість. Його батько, а вовченя вже дорозумілося, що то був інший житель його світу, подібна до матері істота, котра спала ближче до світла і приносила їжу. Його батько мав звичай іти просто в цю світлу стіну і зникати. Сіре вовченя не могло цього збагнути. Хоч до цієї стіни мати його не підпускала, до інших стін воно підходило. І скрізь його ніжний носик натикався на щось тверде. Кілька разів боляче, стукнувшись об стіни, воно дало їм спокій. Не задумуючись над цим, воно вирішило, що зникати в стіні – це характерна батькова властивість, так само як молоко і напівперетравлене м'ясо було характерною властивістю матері. Власне, сіре вовченя не вміло мислити, принаймні так, як мислять люди. Його мозок працював хаотично, проте висновки були такі самі виразні і певні, як і в людей. Вовченя сприймало речі такими, як вони є, не питаючись, чому і для чого. Це був його метод пізнання світу. Його не обходило, чому щось трапилось. Йому було досить знати, як це трапилось. Тим-то, тиснувши кілька разів носом у стіну, воно зрозуміло, що не може пройти крізь неї, як це може робити батько. Але його й трохи не тривожило бажання довідатись, у чому ж різниця між батьком і ним. Логіка і фізика не брали участі у формуванні його розуму. Як і більшість житців пустелі, воно рано спізнало голод. Настав час, коли не тільки батько перестав приносити м'ясо, але й у матері молока не стало.
Спершу вовченята пищали й скавуліли та переважно спали, а тоді прийшла справжня голодна дрімота. Скінчилися сварки, гризня, сердите гарчання і спроби дістатися до світлої стіни. Вони спали, і життя в них поволі доблимувало і згасало. Одноокий впав у розпач. Він скрізь знишпорив і шастав, і мало спав тепер у печері, де стало так сумно і нудно. Вовчиця теж покинула своїх дітей і вийшла шукати поживи. В перші дні після народження вовченят Одноокий частенько навідувався до індіанського табору і грабував кролячі сильця. Та коли сніг розтанув, річки скресли, індіанці пішли собі далі, і це джерело їжі зникло для нього. Коли сіре вовченя повернулось до життя і почало знову цікавитись далекою білою стіною, воно виявило, що населення його світу дуже зменшилось. Залишилась тільки одна сестра. Решта вовченят зникла. Коли він оклигав, то мусив сам гратись, бо сестра не могла вже ані підвести голови, ані ворухнутись. Його маленьке тіло круглішало від м'яса, що він тепер їв, але для неї їжа прийшла занадто пізно. Вона спала, не прокидаючись, і в маленькому кістяку, обтягненому шкурою, життя блимало дедалі слабше, аж поки нарешті згасло й зовсім. Потім настав час, коли сіре вовченя перестало бачити батька. Він більше не з'являвся через стіну, не зникав за нею і не спав у проході. Це трапилось наприкінці другого періоду голодування, що був не такий жорстокий. Вовчиця знала, чому Одноокий більше не повертався, але вона не могла розказати вовченяті того, що бачила. Полюючи здобич на лівому рукаві струмка в тій місцевості, де жила рись, вона бігла вчорашнім слідом Одноокого. І тут вона знайшла його самого, або вірніше те, що залишилось від нього. Знати було, що недавно тут стався запеклий бій, і рись, здобувши перемогу, побігла до себе в нору. Вовчиця знайшла цю нору, але пересвідчившись, що рись усередині, не зважилась увійти туди. Після цього вовчиця перестала полювати на лівому рукаві струмка. Вона добре знала, який страшний і лютий звір – ця рись. А до того ж у рисі в норі був молодий вивід. Півдесятка вовків можуть дуже легко загнати рись на дерево, хоч би як вона пирхала та їжилась. Але зовсім інша річ – спіткати її одному вовкові. Та ще й коли в неї за спиною голодний вивід. Проте пустеля завжди пустеля. Й мати є мати. Відчайдушно дбайлива і в пустелі, і поза нею. І неминуче повинен був настати такий день, коли вовчиця заради свого сірого вовченяти наважиться піти вздовж лівого рукава, до нори серед скель, назустріч розлюченій рисі. Розділ 4. Стіна світла. На той час, коли вовчиця стала залишати печеру і ходити на полювання, вовченя вже добре затямило, що до виходу не можна підходити. Крім того, що мати втовмачила це йому в голову, щоразу штовхаючи його носом або лапою, у ньому самому вже розвився інстинкт страху. За все своє коротке життя в печері він не здибав нічого такого, щоб налякало його. Проте страх жив у ньому. Він перейшов до нього від далеких предків через тисячу тисяч життів. Безпосередньо вовченя успадкувало його від Одноокого й вовчиці, а ті успадкували його від безлічі поколінь вовків, що жили перед ними. Страх – це спадщина пустелі, і жодна тварина не може уникнути його або поміняти на юшку сечевиці. Отже, сіре вовченя знало страх, хоч досі не знала, від чого він буває. Можливо, що воно вважало його за одне з тих обмежень, що їх ставить життя. Бо воно вже знало, що такі обмеження трапляються. Коли воно відчувало голод і не могло його заспокоїти, то це було обмеження. Тверда перешкода печерної стіни, тицяння материнного носу, болючі удари її лапи, незаспокоюваний голод –
породжували в ньому впевненість, що не все на світі вільно, що в житті є свої обмеження й заборони. І ці обмеження й заборони були законом. Підлягати їм – це означало уникати болю і досягати щастя. Воно не обмірковувало цього питання так, як людина. Воно просто поділяло всі речі на такі, що завдають болю, і на такі, що не завдають. І тим-то уникало болю, тобто обмежень і заборон, щоб мати змогу тішитись усіма радощами життя. Отож, скоряючись законові, які встановила його мати, і також другому законові, отого незрозумілого і безіменного страху, вовчення трималось отдалік виходу з печери. Отвір усе ще був для нього світлою білою стіною. Коли матері не було вдома, вона здебільшого спала, а прокинувшись, намагалася сидіти тихенько, мовчати і не давала волі жалібному скавучанню, яке все поривалося йому з горла. Одного разу, прокинувшись, воно почуло біля світлої стіни якісь дивні звуки. Вовчиня не знала, що це була росомаха. Вона стояла на дворі, тремтячи від власної зухвалості, і винюхувала носом, що там у печері. Вовчиня розуміла тільки те, що звуки ці незвичайні, і отже незнайомі й страшні, бо все незнайоме конче викликало в ньому страх. Вовчиня наїжилася, але жодним звуком не виявила себе. Звідки вона могла знати, що йому треба наїжитись? Так проявлявся в ньому страх. Хоч досі в своєму житті вона не мала ще нічого такого, що спричинило б його. А зі страхом у парі йшло ще одне інстинктивне бажання – зачаїтись. Мало не збожеволівши з жаху, воно проте лежало нишком, нерухомо, застигнувши і закам'янівши, ніби неживе. Повернувшись додому і обнюхавши сліди росомахи, його мати загарчала, кинулась у печеру і незвично ніжно стала пестити й облизувати вовчиня. І воно зрозуміло, що уникло великої небезпеки. У ньому діяли ще й інші сили, і головна з них – це ріст. Інстинкт і закон вимагали покори, а ріст вимагав непослуху. Мати і страх примушували його триматися далі від світлої стіни. Але ріст – це життя. Всяке життя тягнеться до світла, і ніщо не могло стримати життєвої хвилі, що підіймалась у ньому з кожним з'їденим куснем м'яса, з кожним подихом. Нарешті одного дня страх і слухняність заляла хвиля життя, і вовчиня перехильцем і боязко подалося до виходу з печери. Ця стіна не була подібна до інших, знаних з досвіду, іначе відступала, коли вовчиня до неї підходило. Ніжний маленький носик, витягнений далеко вперед, не натикався ні на яку тверду поверхню. Стіна виявилась такою прозорою і проникною, як світло. Вовчиня увійшло в те, що здавалося йому стіною, і поринуло в речовину, з якої воно складалося. Це його збентежило, адже воно повзло крізь щось тверде, а світло чимраз яскравішало. Страх гнав вовчиня назад, але життя змушувало йти далі. Несподівано для себе вовчиня опинилося при виході з печери. Стіна, всередині якої воно наче було, раптом відступилася кудись надзвичайно далеко. Світло стало таке сліпуче, що боляче було дивитись. Від безмежного простору, що зразу розстелився перед ним, запаморочились в голові. Очі поступово звикали до яскравого світла і пристосовувались до більших відстаней між речами. У першу мить стіна була зникла з поля його зору. Тепер вовчиня знову побачила його, тільки вже страшенно далеко. І мала вона зовсім інший вигляд. Стіна стала строкатою. В неї входили дерева, що оточували струмок. І гора, що височила за деревами, і небо, що здіймалося над горою. Великий страх пройняв його. Усе навкруги грізне, незнане. Зіщулившись на краю печери, вовчиня дивилася на світ.
Як страшно! Все незнайоме здавалося ворожим. Шерсть у нього на спині наїжилась, губи скривилися, і воно спробувало грізно й сердито загарчати. Перелякане й безпорадне, воно проте посилало виклик і погрозу цілому світові. Але нічого не сталося. Воно все дивилося і так захопилось, що навіть забуло гарчати, а також боятись. На деякий час розвиток упокорив страх і прибрав вигляду цікавості. Вовченя почало розрізняти найближчі речі – струмок, що виблискував на сонці, всохлу сосну, що стояла внизу під самим схилом, і там цей схил, що здіймався аж до нього і уривався на якихось 2 фути нижче того місця, де воно сиділо. Сіре вовченя досі жило на рівній поверхні. Ніколи не вдарялась, падаючи, і не розуміла, що це таке падати. Отже, воно, не вагаючись, ступило вперед просто в повітря. Задні ноги ще стояли на виступі перед входом у печеру, як воно вже полетіло з торчма. Боляче вдарившись носом об землю, вовченя завищало і страшенно перелякане покотилося схилом. Його посів панічний страх. Невідоме таки схопило його. Воно міцно тримає його і ось-ось завдасть йому жахливого болю. Страх притамував в ньому життя, і вовченя завищало, наче перелякане собача. Воно не знало, куди його несе невідоме і чим йому загрожує. Тим-то безперестанку вищало і скавуліло. Це було зовсім не те, що лежати, прикипівши до місця з переляку, коли невідоме тільки чатувало на нього. А тепер невідоме так міцно тримає його, що мовчати вже нічого не дасть. Та й не страх це вже був, а чистий жах. І вовченя все тремтіло. Схил проте ставав дедалі пологіший, і біля його підніжжя росла трава. Вовченя котилось уже не так швидко, і коли нарешті воно спинилося зовсім, у нього вихопилось відчайдушне скавучання, а далі протягли жалібне виття. А потім, ніби йому вже 1000 разів доводилося чепуритися, воно стало злизувати суху глину, що пристала йому до шерсті. Після цього воно сіло і почало роздивлятися довкола, немов та людина, що першою потрапила із землі на Марс. Вовченя пробилося крізь стіну світла, і невідоме випустило його, не заподіявши ніякої шкоди. Але перша людина на Марсі, мабуть, зустріла б менше незвичного для себе, ніж вовченя, що зразу опинилося у світі, про який воно нічогісінького не знало. Не знала навіть, що він існує. Тепер, коли страшне невідоме випустило його на волю, вовченя забуло, що колись боялося цього невідомого. Воно відчувало тільки цікавість до всього навкруг. До трави під собою, до куща з журавлини неподалік, до стовбура всохлої сосни край галявини. Білка, що вибігла з-за дерева і наскочила несподівано на нього, перелякала його до нестями. Воно зіщулилось і загарчало. Але білка злякалася не менше. Вона блискавкою шугнула на дерево й, опинившись на безпечній височині, сердито зацокотіла. Це додало вовченяті духу. І хоч трохи згодом його налякав дятел, воно відважно продовжувало мандри. Відвага його зросла настільки, що коли якась пташка зухвало підскочила до нього, то воно простягнуло лапу, аби з нею погратися. У відповідь на це вона боляче дзьобнула його в самий кінчик носа. Воно перелякано присіло і голосно заскавучало. Пташка, сполохана його скавучанням, полетіла геть. Та вовченяті це була наука. Його маленький, ще не розвинутий мозок несвідомо зробив певний висновок. Речі бувають живі і неживі. Живих речей треба стерегтися. Ті, що не живі, завжди лишаються на одному місці, а живі рухаються, і ніколи не можна сказати, що вони зроблять.
Від них завжди можна чекати якоїсь несподіванки, отже треба бути напоготові. Вовчення посувалося вперед помалу, незграбно, раз у раз на щось натикаючись. Йому, наприклад, здавалося, що до гіллячки ще далеко, а вона била його по носі або дряпала йому бік. Земля була нерівна. Воно ступало або дуже широко, орало носом землю, або занадто дріботіло і забивало собі лапи. До того скрізь були дрібні камінці, і коли вовчення ступало на них, вони перевертались. Звідси, само собою, напрошувався висновок, що не всі неживі речі перебувають у стані стійкої рівноваги, як от його печера, і що маленькі неживі речі легше перевертаються і падають, ніж великі. Отак, кожна невдала спроба була для нього новою наукою. Що далі воно йшло, то певнішала йому хода. Вовчення пристосовувалось. Воно вчилося розраховувати кожен свій рух, оцінювати свої фізичні можливості, визначати відстань між різними речами, а також між речами і собою. На почин йому щастило. Народившись мисливцем, хоч воно цього й не знало, вовчення, щойно вперше вирушивши в світ, знайшло дичину мало не біля самої своєї печери. Зовсім випадково воно наскочило на хитро заховане гніздо куріпки. Просто впало на нього. Вовчення хотіло пройти стовбуром зваленої сосни. В одному місці гнила кора провалилася під ним, і воно, розпачливо засковолівши, впало на кущ і, пролетівши крізь листя й гілля, опинилося якраз у гнізді, де сиділо семеро маленьких куріпченят. Вони запищали, заворушились, і вовчення попервах навіть злякалося. Але побачивши, що вони зовсім маленькі, воно посмілішало і придавило одне з них лапою. Те ще дужче засіпалося під нею. Вовченяті це сподобалося. Воно понюхало його і узяло в рот. Пташина тріпотіла і лоскотала йому язик. В цю саму мить вовченя відчула, що голодне, і стиснуло її зубами. Тендітні кістки захрумтіли, і тепла кров полялася в рот. Вона була дуже смачна. У нього в роті була м'яса. Таке саме м'ясо, яким годувала його мати, тільки смачніше, бо живе. З'ївши це пташеня, вовчення одного по одному зжерло і увесь вивід. Потім воно облизалось, як це робила його мати, і стало вилазити з куща. Тут на нього налетів цілий вихор. Несподіваний напад і гнівні удари крильми засліпили і приглушили вовчення. Зляку воно сховало голову між лапи і заскавучало. Удари посипались частіше. Куріпка мати не тямилася від люті. Тоді вовчення розгнівалося. Схопившись, воно загарчало і стало відбиватися лапами. А тоді своїми дрібненькими зубами вчепилося в одне крило і почало з усієї сили його тріпати. Птах боровся, завдаючи ударів вільним крилом. Це був перший бій вовченяти. Воно розпалилося, забуло все про невідоме і, не боячись нічого, боролося і шматувало живу істоту, яка його била. Та й це теж було м'ясо. І в ньому прокинулась уся його кровожерність. Воно щойно знищило 7 маленьких істот, а тепер заб'є й цю велику живу істоту. Воно було занадто захоплене і щасливе, щоб усвідомити своє щастя. Воно тріпотіло і раділо, як ніколи. Воно не випускало крила і сердито гарчало крізь зціплені зуби. Куріпка витягла його з куща. Але коли вона спробувала затягти його назад, воно стало опиратися і протягло її на відкрите місце. Птах увесь час кричав і бив його вільним крилом, а пір'я, наче сніг, летіло на всі боки. Вовчення не тямило з люті. Уся войовнича кров породи збурилася в ньому. Саме того не знаючи, у ці хвилини воно жило повноцінним життям. Воно ніби зрозуміло своє призначення в світі.
вбивати дичину й битись, щоб її вбивати. Ось воно й виконувало це своє найвище в житті призначення. Бо життя досягає своїх вершин тільки тоді, коли здійснює вповні те, до чого його призначено. Нарешті куріпка перестала боротися. Вовченя все ще тримало її за крило, і вони обоє лежали на землі й дивились одне на одного. Вовченя спробувало загарчати сердито й погрозливо. Птах дзьобнув його в ніс, що вже й так після всього болів. Воно здригнулося, але крила не випустило. Птах дзьобнув його ще й ще раз. Жалібно попискуючи, воно намагалось ухилитись від нього, все з крилом в зубах, не розуміючи, що цим воно тягне й птаха за собою. А той дзьобав і дзьобав йому бідолашного носа. Войовничий запал вовченяти пригас, і випустивши здобич, воно крутнуло хвостом і ганебно втекло через галявину. Лігши під кущем по той бік проліску і висолопивши язика, воно важко дихало і увесь час жалібно скавучало, бо ніс йому ще дужче болів. Та враз його пройняло перечуття якоїсь навислої над ним загрози. Невідоме з усім своїм жахом знову насувалося на нього, і вовченя інстинктивно шаснула під куща. Подмухла вітром, і велике крилате тіло зловісно і безгучно промайнуло повз вовченя. Спустившись з височини блакитного неба, яструб мало не схопив його. Вовченя лежало в кущі і полохливо виглядало звідти, ще не зовсім отямившись від переляку, коли куріпка випорхнула зі свого пограбованого гнізда. Пригнічена горем, вона не звернула уваги на крилату стрілу, що летіла на неї з неба, а вовченя все бачила. І це було пересторогою і наукою для нього. Вона бачила, як яструб шугнув униз, махнув крильми над самою землею, уп'явся кігтями в тіло бідолашного птаха, що закричав від болю і страху, і знову шугнув до неба, несучи куріпку з собою. Нескоро вовченя вилізло зі свого захистку. Воно вже багато чого навчилося. Живі істоти – це м'ясо, вони смачні. Але живі істоти, коли вони досить великі, роблять боляче. Тож краще їсти маленьких, таких, як писклята в куріпчиному гнізді, а великих, як от мати цих пташенят, краще не займати. Проте десь у глибині єства воно відчувало сором, і йому хотілося ще раз побитися з великим птахом. Шкода тільки, що яструб схопив його. А може ще де знайдуться куріпки? Треба піти пошукати. Воно спустилося навислим берегом до самого струмка. Досі воно ще не бачило води. Йому здалося, що йти по воді дуже добре. Вона така рівна. Вовченя сміливо ступнуло вперед і, заверещавши з жаху, пішло на дно, просто в обійми невідомого. Стало холодно, і крім того, вовченяті забило дух. Замість повітря, яким воно завжди дихало, в легені хлюпнула вода. Було так страшно і боляче, наче це прийшла сама смерть. Щоправда, вовченя не розуміло, що таке смерть. Проте, як і всякий звір у пустелі, інстинктом відчувала, що смерть існує, і боялась її як найбільшого лиха. Вона була суттю невідомого і сукупністю всіх його жахів. Для нього це була найбільша і найжахливіша з усіх можливих катастрофа, про яку вона нічого не знала, але якої страшенно боялася. Несподівано воно вигулькнуло на поверхню, і свіже повітря хлюпнуло йому в роззявлену пащу. Вдруге вовченя вже не пішло під воду. Неначе хто знав відколи, призвичайне до цього, воно замолотило всіма чотирма лапами і попливло. Ближчий берег був за який ярд від вовченяти, але воно виринуло спиною до нього і, одразу побачивши протилежний берег, попливло туди.
Потік був вузький і тільки в цьому місці мав завширшки футів з 20. Насередині бистрина підхопила вовченя й понесла до невеличких порогів, що перетинали потік. Пливти стало дуже важко. Досі спокійна вода враз завирувала. Його то заливало водою, а то викидало на поверхню. Вода крутила й кидала ним об каміння, що виступало з води. Ударюючись, вовченя скавучало. По тому, як часто воно скавучало, знати було, скільки разів воно вдарялося. Нижче порогів потік знову широко розливався, і тут течія винесла вовченя на берег і обережно поклала на обмілину. Воно шпарко вилізло з води і простяглося на сухому. Його знання про світ ще збагатились. Вода не жива, але рухається. І хоч здається вона такою самою твердою, як і земля, проте вона зовсім не тверда. Отже, виходить, що речі далеко не завжди такі, якими вони здаються. Страх перед невідомим був недовірою, успадкованою від предків. А тепер його посилив ще й досвід. Віднині воно вже ніколи не підкладатиметься на зовнішній вигляд речей. Перш ніж звірятись на них, пересвідчуватиметься, які вони насправді. Цього дня йому судилася ще одна пригода. Вона згадала, що в нього є мати, і відчула, що вона йому потрібна більше за будь-що. Від усього, що з ним за день трапилося, втомилося не тільки тіло, але й маленький його мозок. Зроду ще за ціле життя вовченяти не працював він стільки, як цього дня. Та й вовченяті хотілося спати. Приголомшене, почуваючи себе зовсім самотнім і безпорадним, подалося воно шукати своєї печери і матері. Воно поволі пробиралося між кущами, коли нараз почуло різкий, сердитий крик. Щось жовте майнуло йому перед очима. Це шмигнула в бік лисиця. Вона була маленька, і вовченя її не злякалось. Потім майже під ногами воно побачило й зовсім малесеньку, на кілька дюймів зростом, живу істоту. Ласеня, що так само, як і вовченя, вилізло шукати пригод. Мале хотіло було втекти, але вовченя перекинуло його лапою. Ласиця голосно скрипуче запищала, у ту ж мить перед очима йому знову промайнула жовта пляма. Воно почуло лютий крик, щось дошкульно вдарило його по голові. Гострі зуби ласиці матері вп'ялися йому в шию. Скавучавши, воно відскочило назад, а лисиця схопила своє дитинча і зникла в гущавині. У нього дуже боліла шия, але ще більше мучила його образа, і воно сиділо і жалібно квилило. Така маленька ця мати лисиця, а така сердита. Воно ще не знало, що маленька лисиця – найлютіший і найстрашніший і наймстивіший з усіх хижаків пустелі. Та скоро йому довелося переконатись у цьому на власній шкурі. Воно ще квилило, коли ласиця мати знову з'явилась перед ним. Тепер ласиня була в безпеці, і вона не кинулась відразу, а прокрадалася обережно. Вовченя мало час розгледіти її худе гадюче тіло і високо підняту голову, також подібну до гадючої. У відповідь на різкий погрозливий крик ласиці шерсть на спині у вовченяти настовбуричилась, і воно сердито загарчало. Вона підходила все ближче. І не встигло вовченя оком моргнути, як раптом худе жовте тіло на мить зникло в нього сперед очей, і ласиця вчепилась йому в горло так, що її зуби дістали аж до м'яса. Воно гарчало і хотіло відбиватися, але ще було дуже мале. Це був його перший вихід у світ, і тому його гаркіт перейшов у жалібне скавучання, а охота битись – у бажання втекти. Проте лисиця не випускала його. Висячи йому на шиї, вона силкувалася дістати зубами вену, де пульсувало життя. Лисиця любила кров і воліла пити її просто з горла живих тварин.
Сіре вовченя загинуло б, і повість про нього лишилася б ненаписана, якби не примчала через кущі вовчиця. Лисиця одразу випустила його і блискавкою кинулась до горла вовчиці, але не влучила й схопилась тільки за щелепу. Вовчиця, трусинувши головою, підкинула лисицю високо в повітря. Щелепи вовчиці на люту схопили її тонке жовте тіло, і лисицю спіткала смерть на гострих зубах ворога. Новий напад материнської ніжності був нагородою вовченяті. Знайшовши його, мати, здається, раділа ще більше, ніж воно, що знайшлося. Вона ніжно штурхала його носом, пестила і зализувала рани від зубів лисиці. А потім мати і вовченя удвох із жерли кровопивцю, вернулися в печеру і лягли спати. Розділ 5. Закон поживи. Вовченя розвивалося швидко. 2 дні спочивало воно, тоді знову вилізло з печери. Воно знайшло ласеня, чию матір вони з'їли вдвох із вовчицею, і його послало туди ж. Цього разу воно не заблукало, а втомившись, натрапило на дорогу в печеру, повернулось додому і заснуло. З кожною дниною воно заходило все далі і далі. Воно навчилося розраховувати свою силу і слабкість. Почало розуміти, коли бути сміливим, а коли обережним. Хоча взагалі воно вибирало обережність і тільки зрідка, запевнившись у собі, давало волю пожадливості й люті. Воно ставало справжнім бісеням, коли натрапляло на заблудлу куріпку і ніколи не пропускало нагоди сердито загарчати на цокання білки, що її воно вперше побачило на засохлій сосні. І варто йому було тільки побачити якусь пташку, подібну до тієї, що так боляче подзьобила йому носа, як тут таки його проймала дика злість. Проте бувало і так, що навіть ті пташки не справляли на нього ніякого враження. А це тоді, коли воно відчувало себе в небезпеці від якихось інших хижаків. Йому добре дався втямки яструб, і, вгледівши, як сунула по землі його тінь, воно хутенько забивалось у перший ліпший кущ. Тепер воно не перехитувалось, не розчепірювало ніг, хода його стала легка і обережна, як у матері, і рухалось воно, здавалося, зовсім без напруження і з непомітною на око швидкістю. Щодо полювання, то це тільки на початку доля йому всміхнулася. 7 куріпченят і маленька лисиця – оце й уся його здобич. Одначе бажання вбивати зростало в ньому щодень. І воно плекало в собі голодну мрію зловити колись оту білку, що своєю тріскотнею завжди сповіщала всіх звірят про його наближення. Але як пташки літають у повітрі, так білки вміють стрибати по деревах. І воно могло тільки сподіватись, що колись упіймає білку на землі, непомітно до неї скравшись. Вовченя відчувало велику повагу до своєї матері. Вона завжди знаходила м'ясо і не забувала принести синові його частку. Крім того, вона нічого не боялася. Йому, звісно, не спадало на думку, що вона не боялася через свій досвід та знання. Його вона вражала силою. Мати його уособлювала силу, і підростаючи, воно відчуло цю силу в її дошкульних ударах лапою, і тоді, коли замість штурханів носом вона почала боляче кусатись. За це вона також поважала свою матір. Вона вимагала від нього покори, і що старшало воно, то суворіш із ним поводилась. Настав знову голод, і тепер вовчення уже свідомо переживало його муки. Вовчиця никала цілими днями, дарма вишукуючи поживи, і навіть уночі зрідка лише спала в печері. Цей раз голод тривав недовго, але тим був лютіший. У вим'ї матері не лишилося ні краплі молока, а м'яса вовченяті вже й давно не перепадало. Раніше воно полювало, граючись заради втіхи, а тепер заходилося до полювання без усяких там жартів, і однак нічого не знаходила. Проте ці невдачі тільки прискорювали його розвиток. Воно почало
уважніше придивлятися до поведінки білки і ще хитріше скрадалося, щоб напасти на неї зненацька. Воно довідалось про звичаї лісової миші й силкувалося видобути її з нори. Воно вивчало вдачу дятла та інших птахів. Настав час, коли вовчення перестало ховатись під кущ від тіні яструба. Воно змужніло, порозумнішало, зробилося більш у собі впевненим. Та й голод додав йому заповзяття. Тепер воно сідало на задні лапи на видноті і задирливо чекало, поки впаде з неба яструб. Там, високо над ним, літала пожива, якої так настирливо вимагав його шлунок. Але яструб не спускався і не приймав виклику. І розчароване вовчення залізало в гущину, скімлячи з розчарування й голоду. Та голодові враз надійшов край. Вовчиця принесла додому м'яса, воно було незвичайне, зовсім не схоже на те, що вона приносила досі. Це було рисеня, майже доросле, хоч і не таке велике, як вовча. Мати віддала йому геть усе м'ясо. Сама вона вже заспокоїла свій голод, хоч син і не знав, що для цього їй треба було з'їсти увесь рисячий вивід. Не знав він і того, яка це дуже розпачлива була справа. Знав він тільки те, що рисеня з ніжною, як оксамит, шкурою було м'ясом, і він їв це м'ясо і з кожним куснем робився щасливіший. Коли повний живіт, хочеться спати, тож вовчення лягло обік матері і міцно заснуло. Розбудило його її гарчання. Ніколи ще син не чув, щоб вона так люто гарчала. І, може, і справді це вперше в житті була вона така розлючена. Та й мала для цього підстави, бо краще, ніж будь-хто знала, що рисячий вивід не можна знищити безкарно. В яскравому промінні надвечірнього сонця вовчення побачило рись-матір, що припала долі біля входу до печери. Шерсть настовбурилася йому на спині. Це був страх, і цього разу не тільки інстинктивний. Якби одного цього видовища було замало, то лють у хрипкому витті рисі, яким змінювалося гарчання, промовляла сама за себе. Тут вовчення немов щось підштовхнуло. Воно підвелось і, грізно загарчавши, стало поряд матері. Але та, без ніякої до нього поваги, відштовхнула сина назад. Низький прохід не дозволяв рисі стрибнути, і коли вона плазом продиралася усередину, вовчиця кинулася на неї і притиснула її до землі. Вовчиня мало що могло розгледіти, чути було тільки страшне гарчання, скавучання і рев. Обоє звірів зчепились між собою. Рись шматувала кігтями й зубами, а вовчиця лише зубами. Нараз вовчиня підскочило до рисі і, грізно загарчавши, вп'ялося зубами в задню ногу. Вагою свого тіла воно, саме того не розуміючи, заважало нозі рухатись і помагало таким чином матері. Та незабаром вовчиня опинилося під супротивницями і мусило розтиснути зуби. Зараз же обидві матері відскочили одне від одного, і перш ніж вони знову зчепились, рись ударила вовчиня своєю здоровезною передньою лапою і, роздерши йому плече аж до кістки, відкинула малого до стіни. Його пронизливий вереск переляку й болю долучився до гарчання дорослих. Бій тривав так довго, що воно встигло й накричатися досхочу і відчути новий приплив хоробрості. Під кінець битви вовчиня знову завзято вчепилося зубами в задню ногу рисі. Рись була мертва, але й вовчиця знесиліла від ран. Вона почала була голубити вовчиня й облизувати йому рани, проте від втрати крові знепритомліла і цілий день і ніч пролежала поруч тіла свого ворога, не рухаючись і ледве дихаючи. Протягом тижня вона вилізала з лігва тільки напитись, та й то на силу волокла ноги, бо все боліло. Тим часом рись було з'їдено, і рани вовчиці досить позатягались, щоб могла вона знову йти на розживу.
Плече у вовчати все ще боліло від страшної рани, і воно ще довгенько шкутильгало. Але світ йому тепер змінився. Тепер воно чуло в собі більше певності і більше відваги, як доти до бою з риссю. Воно переконалося, що життя суворе. Воно билося, його зуби впивались у живе тіло ворога, і воно лишалося живе. Воно стало поводитися сміливіше і навіть трохи задирливо. Воно вже не боялося дрібних звірів, полохливість його майже зовсім зникла, і тільки невідоме все ще панувало над ним і гнітило його таємничістю та жахом. Воно ходило тепер із матір'ю на полювання, бачило, як вона вбивала дичину, і саме почало її помагати. Невиразно в його свідомості став вимальовуватись закон поживи. Усі живі істоти поділяються на дві породи – його власну і чужу. До першої належить воно з матір'ю, до другої – решта живих істот, що здатні рухатись. Серед них є дрібні хижаки і нехижаки, що їх убивала і поїдала його порода. Є великі хижаки, котрі вбивали і поїдали його породу, якщо вона перша не вбивала і не поїдала їх. З такої класифікації постав закон. Мета життя – пожива. Життя саме – це пожива. Життя живе коштом життя. Є ті, які їдять, і ті, кого їдять. Закон цей велів. Їж, а ні – тебе з'їдять. Вовчани формулювали його в певних визначених висловах, не міркувало, чи справедливий він. Воно навіть не думало про нього, а просто жило з ним у згоді. В усьому й скрізь виявлявся цей закон. Вовча з'їло куріпчених писклят, яструб з'їв їхню матір і намагався з'їсти його. Пізніше, коли вовча підросло, йому захотілося самому з'їсти яструба. Воно з'їло рисеня. Рись була б з'їла вовча, якби її самою не було вбито і знищено. І так без краю. Усе живе навколо вовчата жило згідно з цим законом. І воно саме теж. Воно було хижаком. Його їжею було м'ясо. Живе м'ясо, що швидко втікало від нього, злітало в повітря, видиралося на дерева, ховалося в кущах або ставало з ним до бою, а іноді й гналося за ним. Коли б вовча вміло думати як людина, то воно би визначило життя як невстимий апетит, а світ як місце, де стикається сила вселенна цих апетитів, що переслідують одне одного, полюють одне на одного, пожирають одне одного, як місце, де лється кров і де панує сліпа випадковість, жорстокість, безглуздя і безмежжя. Але вовча не думало по-людському і не мало широкого погляду на життя. Воднораз воно могло мати тільки одну мету, одну думку, одне бажання. Опріч закону поживи існувало безліч інших, менш важніших законів. І їх теж треба було знати і коритися їм. Світ мав повно несподіванок. Життя, яке буяло у вовченяті, гра його м'язів були джерелом повсякчасного щастя. Погоня за поживою збуджувала в ньому радісне тремтіння. Розпалюватись і битись було йому насолодою. І навіть жах і таємничість невідомого додавали його життю повноти. Мало життя й інші втіхи. Повний живіт і солодка дрімота на сонечку були йому нагородою за старанну працю, хоч ця праця вже сама собою винагорода. Вона була виявом життя, а життя вповні щасливі тільки тоді, коли виявляє себе. І вовча нічого не мало проти ворожого оточення. У ньому буяла молода сила, воно було щасливе і дуже пишалося собою. Частина третя. Боги пустелі. Розділ перший. Творці вогню. Все трапилося несподівано.
І тільки з його вини і через його безтурботність. Воно вийшло з печери і побігло до струмка напитися води. Можливо, воно тому нічого не помітило, що було спросоння. Цілісіньку ніч воно ганяло за поживою і тільки щойно прокинулося. Але ж дорогу до води воно так добре знало. Воно так часто пробігало нею і ніколи нічого з ним не траплялося. Збігши стежкою до всохлої сосни, вовча проминуло галявиною і побігло між деревами. І тут воно водночас це побачило і почуло носом.